Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Путін знову наговорив такої брехні, нову історію подав на економічному форумі в Санкт-Петербурзі 17 червня 2023 року, що їй треба просто розбирати. 3 години сидів і слухав, що ж він скаже про історію. Наговорив він дуже багато. Тепер ви дізнаєтесь про Холокост нові дані. Ви дізнаєтесь, чому Українська повстанська армія вела боротьбу до 1952 року на території Білорусі і, власне, хто почав війну. З вами український історик Олександр Алферов. Перед цим, друзі, я прошу вас підписатись, хто не підписався. І щиро дякую за ваші вподобайки, поширення та коментарі. І дякую щиро тим, хто допомагає фінансово на Патреоні та картках в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, почнемо з того. Я спеціально виписав цитати Путіна і тепер трошечки буду цитувати і давати свої реакції як історика. 3 години все ж таки це не так і мало. Отже, хто почав війну? Тут однозначно Путін говорить, що війна на Україні, на Юго-Восточной Україні була начата українським режимом в 2014 году. Тобто війну з Росією почала Україна, як виявляється. Знаєте як? Це вже пояснити вже ніхто не може. Але Путін вже ввів цю нову поняття, що Україна почала війну у 2014 році. Не просто там Донбас, а конкретно з Росією. До речі, перед цим він, спілкуючись з так званими воєнкорами, те саме проговорив. І що засвідчує те, що Путін вже абсолютно починає грати в нову схему. Війну розпочала Україна. Далі я процитую його. «Были вынуждены, признать независимость, а потом ответить на просьбу Донецкой и Луганской так званих республік о прийнятті в Росії і оказання воєнної помощи». Тобто Росія – це військова допомога, а Україна почала війну. Ну і зрозуміло, що в попытке прекратить это вооруженное противостояние, так каже Путін. Виявляється, у нас було вооруженне противостояння з українськими громадянами, так? А начебто не з російською армією, яка зайшла в Крим, яка надала власне свою техніку та війська перекинула в Україну в 2014 році. Але, менш з тим, дуже важливий акцент Путін робить на Холокості, друзі. Так, це геноцид єврейського населення під час Другої світової війни. Трагедія. Але зараз я хочу процитувати, що саме він сказав. В качестве героев в Украине возведены сегодня нацисты, последующие Гитлера. Холокост – это уничтожение евреев, 6 миллионов человек. И 1,5 мільйона були уничтожені на Україні. І, прежде всього, режимом бандеровців. Тобто, друзі, зараз Путін говорить про те, що 1,5 мільйона єврейського населення в Україні були знищені бандеровцями, так званими. І тепер, друзі, чому Путін почав говорити про Холокост? А все тому, що Холокост визнаний в усьому світі геноцидом. А ви знаєте, що зараз одна за іншою країною визнають Голодомор геноцидом по відношенню до українського населення, здійсненим за вказівкою з Москви, тобто Росією. Відповідно, зараз Путін почав розхитувати нову тему. Це дуже цікаво в історичному всьому спектрі, що тепер путінська Росія починає говорити про Холокост. 1,5 мільйона жертв цього геноциду, виявляється, це результат дії бандерівців. Тож, бачите, наскільки зараз серйозно він взявся за те, щоб обріхувати Україну, що це ми, виявляється, геноцидники. Що це ми і євреїв розстрілювали, і що це ми, очевидно, і Голодомор допустили. Зараз почнеться дуже багато всього. Але тут зауважу, що в процесі всього цих розмов Путіна 3-годинних він постійно говорить про антисемітизм. І от я тепер не можу просто зрозуміти, наскільки у нього є нахабство. Я хочу, друзі, нагадати, що 9 січня 1918 року до окупації більшовиками України, тобто ще навіть до повного проголошення Україною незалежності 22 січня 18 року, в Україні було створено Міністерство єврейських справ. Єдине в світі Міністерство єврейських справ в Українській Народній Республіці. Як автономія для населення з єврейського походження та, власне, щоб урегулювати всі можливі, скажімо, справи і щоб держава опікувалася євреями як однією з складовою величезної української держави, Української Народної Республіки, яка мала в своїх територіях близько 800 тисяч квадратних кілометрів. І от, друзі, уявіть собі, що у нас це явище було феноменом в світовій історії, так, українське відношення молодої нашої незалежної держави до єврейського населення. І тут згадаємо про побутовий антисемітизм, який є невід'ємною рисою в цілому російської історії. І тут Путін, звісно ж, цього не хоче говорити про чорносотенців, про погроми, які, власне, російські монархісти
постійно підживлювали. Це все забута історія. Тепер нам накидують 1,5 мільйона жертв Холокосту, які були вбиті, виявляється, тепер за посібництво, ну, очевидно, вже слово посібництво прибереться, убиті, ну, так званими бандерівцями, зі слів Путіна. Тож, друзі, це дуже несподіваний крок, і Путін починає вже хапатися за все, щоб принаймні унеможливити і збити, вивести з-під удара свою державу, сталінську Росію, яка вчинила 3 голодомори на території нашої держави. Хочу заважити, що тут він чергово говорить, що хто заснував Україну, це Ленін. Він, цитую, «Леніна скинули», це про пам'ятники, «Леніна скинули, хоча он основатель вашої України». Та? Зрозуміло. Тут, до речі, про основателя України і питання єврейське, він і про президента України говорить про походження. Ну, тобто, абсолютно непорядні розмови, абсолютно прикручування відомостей. Тож, Леніна скинули, який створив Україну. Вчергове бачимо цю брехню. Цікаво, що на всі питання ведучого Путін завжди казав, що я знав, що ви мене це спросите, тому підготувався. Доставав якісь бумажечки, там читав. Зрозуміло, що це в умовах їхнього цензурування, це зрозуміло, питання було заздалегідь підготовлені. Проте, що найбільш цікаво, Путін так само, виявляється, що робить? Приготував навіть фільм, цілу документальну хроніку на кілька хвилин, де йдуться про всякі звірства Української повстанської армії. Що найцікавіше? Ну, ви знаєте, момент наступний. Виявляється, цитую, за цей фільм, який Путін просив підготувати Пескова. В белорусских лесах после войны оставалось более 10 тысяч бандеровцев, и советская власть викурювала їх до 1952 року. Друзі, ну ніяких бандерівців Української повстанської армії в лісах Білорусі не було, викурювати там до 52 року не було чого, а оце теж певний посил для того, щоб прикрити, що рух спротиву білоруських, не совєтських, а білоруських реальних націоналістів, білоруських патріотів, які пішли в ліси, як і Українська повстанська армія, як і рух опору в Литві, лісові брати, в інших країнах. І зрозуміло, що з ким боролася совєтська власть? Це була білоруська армія звільнення, яка належала до Білоруської незалежної партії, незалежної партії, це політичного крила. І зрозуміло, що коли тепер Путін ще перекидує діяльність Української повстанської армії на територію Білорусі, що він робить? Правильно, він промовляє про те, що український рух опору, як це було визнано на Нюрнберзькому процесі, є не просто українським рухом опором, а є посібниками нацистів на території сьогоднішньої Білорусі. Тобто, змішавши всі поняття, він не дає можливості білорусам сказати, що у них була своя армія, яка боролася, що був свій антинацистський та антикомуністичний рух опору, який тривав до 52-го року. Тепер, виявляється, українська повстанська армія – це не що інше, як таке от, ну, як він сказав, зараз скажу, послідуючі Гітлера. Тобто, ну, хтось поїхав в Аргентину чи в Бразилію, а тут, виявляється, українці були послідуючими Гітлера і так само творили якісь злодіяння на території Білорусі. Ну, тут вже, бачите, таблеток, пігулочок треба пити більше. Одночасно, все це санкціоновано. Зрозуміло, що Путін спостерігав за цим фільмом, і особливо в ньому були цікаві такі пасажі, які демонструють їхнє знання історії. Процитую. 30 июня 1941 года на Львовской площади лидер ОУН Степан Бандера провозгласил о создании новой незалежної України. Друзі, це акт 30 червня 1941 року, коли у Львові проголосили відновлення української незалежності, відновлення української держави. Проте тут очевидно, що, знаєте, це знов-таки історія з Кадировим, який досі ловить десь Бандеру. Справа в тому, що Степан Бандера не був присутній у Львові того часу. І навпаки, 5 липня його заарештували німці, і після певного часу Степан Бандера був відправлений в концтабір Заксенгаузен. Що необхідно всім говорити, що Степан Бандера провів, по суті, більшу частину періоду, який ми називаємо там німецько-російська війна в межах Другої світової війни, провів в концентраційному таборі. Єдине, що хочу сказати, що Путін тепер бере ще на озброєння один факт, що, цитую, тепер слова Путіна, «Россия – наиболее пострадавшая страна в борьбе с нацизмом. Мы это никогда не забудем». Я думаю, що
як найбільш постраждала країна з боротьбі з нацизмом, і в згадках про УПА, чисельність якої максимально в 43-му році була 100 тисяч бійців, нам слід з вами згадати про близько 1,5 мільйони російських добровольців, які воювали за Адольфа Гітлера в Другій світовій війні. От про це вони всі забувають казати, що вони були не просто країною, яка постраждала від нацизму, що вони були і представництвом народу, який воював разом з Гітлером проти більшовиків. Це, друзі, нам теж не можна ніколи забувати. Ну і зрештою, звісно, Путін говорив про всякі там санітарні коридори. Ми працюємо суто по військовим там напрямках. Звісно, ще президент Алжира ляпнув, що Путін друг всього человечества. Ну, так чи інакше. Єдине, що тут слід наголосити, що тепер ми з вами, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ще раз дуже прошу, вподобайки, коментарі, поширення. Це історичний фронт боротьби в Ютубі. І щиро дякую всім ще раз за фінансову допомогу через Patreon, картки в описі відео та спонсорстві. Тепер, друзі, підсумовуючи. Перше, війну з Росією почала Україна в 2014 році. Які б там не казав він СВО, так, він говорить з приводу України як противник. Війну почала Україна. Вони хочуть, цитую, мирне урегулювання кризисів на Україні. Друге, тепер українців офіційно почали звинувачувати в Холокості. І що 1,5 мільйона єврейського населення в Україні це було вбиті. Це справа, виявляється, Організації українських націоналістів, там Української повстанської армії. І однозначно з тим ми сьогодні говоримо про те, що Путін підв'язує тепер і Білорусь до руху українського опору нацизму та більшовизму. Українська повстанська армія, виявляється, тепер УПА воювала на території Білорусі. Тобто, будучи загарбниками, відповідно, тут прямі аналогії до дійсно того, що він каже, послідуючи Гітлера. Друзі, ось така от розмова, було надзвичайно складно слухати, але все ж таки витримав, бо український історик має знати і має слідкувати за цими його новими меседжами, які цей диктатор, який забуває пити пігулки від своїх хвороби маніакальної, захопити весь світ і прославитися як другий Сталін чи другий Гітлер. Тож для вас це зробив. Дякую щиро за те, що були цей час. З вами був український історик Олександр Ауферов. Наближаємо перемогу щоденно.